Маркет вимірювальних приладів 7 вольт. Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 вольт. І сьогодні в нас на огляді універсальний прилад pH-метр-кондуктометр Solomir AZ8698 від тайванського виробника AZ Instruments. Давайте подивимося комплектність приладу. Так, в комплекті у нас сам прилад. Він, до речі, не з батарейками, а з акумулятором, який заряджається від USB. Дуже зручно. В комплекті у нас USB-кабель Type-C, інструкція, сертифікат з заводу і шнурочок для носіння. Мінімалістична комплектація, але за USB-кабель дякуємо. Це портативний водонепроникний прилад. Всюди ущільнення, всюди резиночки, як у більшості приладів такого класу. Ось, наприклад, тут ущільнення. Електрод змінний, біля електроду теж ущільнення, всюди ущільнення, тобто його можна занурити в воду або навіть вронити в озеро чи там в басейн, і йому нічого не буде. Окрім того, до цього приладу ви можете докупити ось такий подовжувач. Довжиною, якщо не помиляюсь, 3 метри, який дозволяє робити вимірювання в великих водоймах або на дні великих резервуарів без потреби спускатись до води. Відкрутили електрод, вставили електрод в подовжувач, так само гумове ущільнення на місці. Вставили подовжувач замість електрода в прилад. І система герметична. Давайте подивимось на нього у роботі. Керування приладом максимально просте. 3 кнопки. Кнопка режим перемикає між вимірюванням pH, електропровідність та солоність. Кнопка калібровки ініціює калібрування. Кнопка вмикання при довгому затисканні дозволяє зайти в налаштування. Що в нас є в налаштуваннях? Температура Цельсія чи Фаренгейта. Коефіцієнт перерахунку Solomir. З заводу був 0,5, можемо поставити там, наприклад, 0,6 і зберегти. Який вам потрібен під конкретно ваш розчин, той і ставимо. Стирання калібрування, скидання налаштувань на фабричні і калібрувальна точка електропровідності. Власне, все. Кнопка Hold при короткому натисканні, по-перше, затримує покази на екрані, по-друге, записує їх в пам'ять. Інше коротке натискання зняли з холда, знову покази в реальному часі. Кнопка Recall дозволяє пролистувати показання, які були збережені кнопкою Hold. Тут перше показання, друге, третє. Відповідно, їх можна стерти з налаштувань. Повторним натисканням виходимо назад в режим вимірювання. Давайте спробуємо його прокалібрувати, подивитися, що буде. До речі, дякуємо, що дивитесь наші відео. Для тих, хто додивився до цього місця, спеціальна пропозиція. За промокодом AZ2025 ви отримаєте 10% знижку на всю продукцію цього бренду протягом найближчого місяця. Ось такий у нас комбінований електрод. pH та електропровідність. Ось виходить електролітний ключ з пористої полімерної тканини, судячи з усього. Почнемо з pH. Скоріш за все, це будуть стандартні 4, 7, 10. Пробуємо 7. Калібровка.
7.00. 7.02, тому що він врахував термокорекцію. Повторне натискання кнопки калібровки запам'ятало нам значення. Пробуємо четвірку. Чотири 36. Калібровка. 4.00. Запам'ятали значення 3.95. Ще раз калібровка. Значення пливе в часі. Треба дочекати, щоб воно перестало плисти. Власне, все. Беремо десятку. Не забуваємо, що витирати pH електроди насухо не можна, і взагалі бажано вимірювального скла не торкатися, лише обмити водою і скинути останні краплі. Відгук електрода достатньо швидкий. Калібровка. Все відкалібровано. pH-метр готовий до роботи. Тепер калібрування електропровідності. Починаємо, як завжди, з 14-13. З середини діапазону. За можливості прибираємо зайву рідину. Кілька разів промиваємо комірку, переходимо в режим електропровідності. Чекаємо стабілізації. 1290 поки що. Калібровка. Він розпізнав, що це 14-13. Зачекаємо трошки. Чудово. Перша точка є. Давайте спробуємо пройтися по високих, а потім по низьких. Скоріш за все, точки 147 у нього в пам'яті немає. Набір стандартний 84, 1413 і 1288 мікросіменсів. Так, 1288. Ну, 10,7 показує. Калібровка. Є. А тепер давайте повернемося в 14.13 і подивимося, що він показує. Угу. Mm. 14.29. Ну, непогано, як для такого приводу і для такої комірки. І давайте спробуємо сходити в низьку електропровідність. Візьмемо розчин 84, але оскільки ми переходимо з високої, то спочатку треба дуже якісно відмити комірку. Угу. – 82,4. Чудово. Тобто з лінійністю в нього все добре. 84,0 розпізнано. Як для приладу такого класу, кондуктометр прям дуже непогано все показує. Власне, все, прилад відкалібрований і готовий до роботи. Якщо ви взяли подовжувач, то в комплекті у вас ще буде ось така захисна решітка, щоб
електрод не розбитий об щось на дні, закинули в свою водойму і міряєте pH або електропровідність. Зберігаючи кнопкою Hold значення, кнопкою Recall, відповідно, можна переглядати, що ви там не зберігали. Зарядка від USB, повна водонепроникність, чудовий привод, недорогий. Можна брати як кишеньковий pH-метр, можна окремо взяти подовжувач для роботи з водоймами. Ми є офіційним представником AZ Instruments в Україні. Відповідно, надаємо офіційну гарантію, сервісне обслуговування. Сподіваємось, що у вас не залишилося запитань після цих відео. Якщо ж вони раптом залишилися, ви завжди можете задати їх нашим менеджерам телефоном, електронною поштою або залишити в коментарях.